початку літа на дніпропетровських водоймах загинуло близько 28 людей, серед яких було 8 дітей. Нещасні випадки трапилися у Дніпрі, Кривому Розі, Петриківському, Софіївському, Царичанському, Павлоградському та Синельниковському районах. Причиною смерті стала необережна поведінка, алкогольне сп'яніння, стрибки у воду в заборонених місцях. Рятувальники наголошують, будьте максимально обережні з надувними матрацами, дельфінчиками, човнами і подібними до них плавальними розвагами. Вони легко перевертаються і, сидячи на них, легко втратити рівновагу, опинитися під водою. Їх може понести течією, також вони можуть лопнути, падаючи з нього, інші людина може зачепити вас або вашу дитину. Це може статися як випадково, так і в паніці. Раптово впавши в воду, людина може чіплятися за що завгодно, в тому числі і за маленьку дитину. Щоб запобігти нещасним випадкам, потрібно пам'ятати про найбанальніші правила безпеки, а саме обирати пляжі, облаштовані під плавання, не залишати без нагляду ваших близьких, дітей, друзів, не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння.